Люди, будь ласка, не викидайте тварин на вулицю, адже від цього залежить ваше здоров'я і здоров'я ваших дітей. І таких обділених долею собачок у Житомирі понад 20 тисяч. Благодійна організація «Чотири лапи» за підтримки громадських організацій, міської ради та волонтерів успішно намагається контролювати чисельність безпритульних тварин. Спочатку ловці відловлюють бродячих псів, потім фахівці проводять операції. Після процедури тварини на добу залишаються в амбулаторії, а тоді їх повертають на те місце, звідки взяли. Наша волонтер з нашої організації зараз її забирає до себе додому. Она пройдет полностью медицинское обследование. Сегодня ее стерилизовали, вот бирочка. Получила она прививку от бешенства. Обработали от блох, от глистов. И она будет искать хозяев, которые бы хотели бы взять ее к себе домой. Девочка очень хорошая, знает пеленочку. В туалет ходит только на пеленку, мы клали ей. Так что думаю, что найдутся добрые руки, которые ее возьмут к себе. Ее такие трудности жизненные закончатся. Така маленька, а вже таке нелегке життя. Вона схожа на пінчера. Мабуть, її просто викинули на вулицю. А може вона загубилась? У неї вибита щелепа і немає зубів. Вона не може навіть здобувати собі їжу. І саме для таких нещасливих песиків у Житомирі планують відкрити притулок. Рішенням одноголосним підтримано купівля притулку для тварин, який знаходиться неподалік, на вулиці Баранова. Це територія, яка буде облаштована за допомогою громадських організацій. Це територія, яка має комунікації всі необхідні. Це територія, яка відповідає санітарним нормам. І ми плануємо, що вже подібну роботу ми будемо продовжувати на базі стабільній, стаціонарній, міській базі за допомогою волонтерів і за допомогою громадських фондів і організацій. А також я впевнений, що долучиться фонд «Чотири лапи», тому що в місті Житомирі подібної роботи ще багато. Один з головних напрямків роботи майбутнього притулку – підбір нових господарів для здорових тварин. І справді, кожен день ми бачимо, як вулицями нашого міста бродять безпритульні тварини. Хтось їх не любить, а дехто намагається допомогти, чим може. К этой соседке прибежала овчарка. Хто вибросив її? Уже така стара, красива, послушна. Но она запряталась там во дворе, она уже не выгнала эту собаку. И мне так жалко ее, что я даже не могу вам передать. У нее такие несчастные глаза. И я взяла шерство над ней, вот ношу ей каждый вечер, я ношу еду, подстилку поменяла, будку там еще с одной соседкой устроили. И она настолько мирная, что дети проходят мимо, она даже не обращает внимания. Может, кстати, посмотреть только. К людям она не бросается, она боится людей и боится также собак. Но когда на нашу сторону залаяли две какие-то там шавочки по сравнению с этим медведем, так он кинулся на них, я держу на поводке, в защиту. Умная собака. Ну, кто ее выбросил? Почему она потерялась? Уже не нужна была в хозяйстве. Світ не без добрих людей. Проте питання потрібно вирішувати. Стерилізація – це один з дієвих та гуманних способів контролю безпритульних тварин. Адже якщо просто вбивати собак, проблема не зникне. Вони приходитимуть з інших регіонів, розповів керівник благодійної організації «Чотири лапи» Амір Халіл. І додав, люди, не викидайте ваших цуценят на вулицю, аби не працювати над цим питанням безмежно. Хочу подякувати жителям Житомира, які показали нам дуже хороший приклад співпраці. Ми вже вдруге працюємо у вашому місті. Враховуючи два проекти, ми вже стерилізували понад 800 тварин. На нашу думку, це є хороший результат. За офіційною статистикою, якщо у місті стерилізовано 80% тварин, можна вважати, питання вирішили. Але обов'язково повинен функціонувати притулок для безпритульних тварин. Для того, щоб помістити туди агресивних собак, яких не можна випустити на вулиці міста. Мені кажеться, це від людей залежить, як люди себе ведуть. Якщо люди себе погано ведуть, значить собаки на них і нападають. Но то, что дети бегают, просто детей надо научить, чтобы они при виде собак не бежали. Зоя Мазур – активістка і любителька тварин. Вона постійно допомагає безпритульним песикам. Розповідає, що всіх, хто її знає, коробками приносять під двері цуценят. Дуже багато стало собак. Звісно, вони потребуються в захисті. І народжуються ці щенки. Дуже рада ми, що така організація в нашому місті і допомагає нам.
делает стерилизацию. Потом, значит, ну, я могу сказать, что очень много людей у нас добрых и помогает. Просто они, знаете, как немножко не знают, как это, с какого края найти. Очень ждут приюта, когда он построится. Щоденно фахівці проводять операції для понад 40 собак. Для цього працює дві бригади хірургів. Стерилізують тільки безпритульних тварин, яких відловлюють ловці або приводять волонтери на прохання та за повідомленням житомирян. Стерилізувати. На ринку бачу, скільки бігають собак з цими скліпсами. Ну, це саме головне – стерилізувати, стерилізувати і стерилізувати. А вбивати – ні. Що думають з цього приводу самі собаки, невідомо. Відмовчуються. Познайомтесь, це Пушок. Він дуже гарний, але безпритульний. Він не агресивний. Можливо, він комусь потрібний? Нам її, напевно, підкинули під ворота. Вона пролізла, там було 10 сантиметрів. І залишилась, і 5 років вже живе, ми турбуємось. Це безпородна тварина, але дуже розумна. Вони такі є від природи, вони виживають в різних умовах, тому ми задоволені, це наш справжній друг сім'ї. Нас захищають їх, це наші друзі. За цей рік їх стало гораздо менше, ніж було в минулому році. Тобто я ось тут по центру їжджу, перестала бути собак, вони щось все-таки роблять, і я їм за це дуже благодарен, чесно, дуже благодарен, тому що вони мене жутко роздражали, коли на тебе свора собак кидається, і ти їдеш на велосипеді, невозможно проїхати, особливо вечором, а ночі їх тут цілими стаями ходило, зараз їх нету. Дякую городським властям.